початків 2000-х років зрозуміло, що ми говоримо не тільки про забезпечення, це не тільки дати доступ нашим дослідникам, вченим, професорам, студентам до світової наукової інформації, але і вміти організовувати цю цифрову інформацію тут, вдома, вміти працювати з цією інформацією, вміти управляти ресурсами, вміти вподобатись в сам цикл наукового дослідження таким чином, щоб допомогти сприяти нашим дослідникам цифрово забезпечувати дослідження. Саме тому 6 років назад наш семінарчик перетворився вже в міжнародну конференцію, і ми тішимося, що щороку ми збираємо на цю конференцію дуже важливих людей, вас, шановні колеги, адміністраторів університетів, видавців, бібліотекарів, провайдерів електронної інформації, технічних фахівців, керівників підрозділів. І ми тішимося тим, що на майданчику наукової конференції «Україна», на терені наукової конференції «Україна» ця конференція вже відома і знана як такий осередок, де дуже сконцентровано, сфокусовано відбувається важлива розмова про майбутнє цифрової підтримки наукових досліджень. Я рада оголосити початок конференції і також відразу подякувати тим організаціям, які уможливили проведення в цих стінах в цей чарівний весняний час і все одно майже весна. В стінах, які пам'ятають Петра Могилу, Григорія Сковороду, багатьох відомих українській історії, культурі, науці, освіті людей, адже цей будиночок, де ми заходили на каву, на реєстрацію, називається Галщин дім, в обійстя Галшки Вовничини, знатної киянки, яка колись давно-давно, в 1615 році подарувала землю, свою садибу, свій будинок для школи, монастиря і госпіталя. Власне кажучи, звідти поставила Кривоненська академія, спочатку як школа, потім як вищий навчальний заклад. Ні, все вже ми знаходимося в будинку церкви, яку будував Мазепа. І подивіться на унікальність цієї церкви, вона двоповерхова. І знову ж таки, відчуйте сакральність цих стін і пробуйте усвідомити, хто тут до нас був. А сьогодні ми тут говоримо про цифрові технології, а сьогодні ми тут говоримо про відкриту науку, про відкритий доступ, про сприяння як цифрові технології допомагають нашим дослідникам. Головний організатор конференції – наукова бібліотека Києво-Могилянської академії, а також Центр наукометрії цифрової підтримки досліджень наукма з двома громадськими організаціями – Українське Помбратівське коло і громадська організація знайома багатьом «Елібук» – електронна бібліотека України, консорціум, який об'єднує 35-36 університетів України. Фінансову підтримку, але не тільки фінансову, але й моральну, партнерську, організаційну підтримку у проведенні нашої конференції забезпечили наші шановні спонсори. З приємністю я їх зараз назву. Chemical Abstract Service – підрозділ Американського хімічного товариства. Cambridge University Press – підрозділ Кембриджського університету, відома, славнозвісна видавництво, яке пропонує наукову інформацію на весь світ. Плагіат ПЛ, антиплагіатна програма, але не тільки, підрозділи, які знамениті дуже великою адвокаційною роботою у забезпеченні, у дотриманні норм академічної доброчесності нині для українських університетів. EBSCO Information Service – компанія, яка з нами тут в Могилянці з кінця 90-х років, з 2000 року Могилянка передбачує щорічно пакет, базовий пакет EBSCO і інші додаткові бази даних ресурсів тематичні галузеві. І ми нам дуже приємно, що ця компанія впродовж вже майже 20 років разом з нами і в тому числі на наших конференціях. Clarivate Analytic – нова назва, але нове, старе вино в нових міхах, але нова назва компанії Thomson Reuters. І також нам дуже приємно вітати представників
працівників компанії і спасибі за те, що підтримали. І з приємністю для вітального слова я хочу надати слово тим спонсорам, які тут сьогодні з нами. Перепрошую, я забула дуже головного співорганізатора конференції. Державну наукову установу «Український інститут науково-технічної експертизи та інформації». І ми маємо приємність мати співорганізаторів цю організацію вже два роки поспіль. І тішимося, і дивимося на всі проєкти, які зараз робить цей інститут. Це війні науково-технічної інформації і не тільки. Отже, доктор Володимир Камишин, виконуючий обов'язки директора Державної наукової установи «Український інститут науково-технічної інформації і експертизи». Володимире, запрошую. Дуже дякую. Я радий вітати всіх учасників конференції. Я не буду зараз казати про актуальність цього питання, про те, що наскільки це потрібно, тому що це не викликає сумніву. Я тут хочу сказати декілька тез стосовно того, в яку епоху ми зараз живемо, для того, щоб ми розуміли те, наскільки треба розширити свою уяву, розширити своє бачення і мати можливість провокувати нові ідеї. Це теж стосується до чого. На мій погляд, розвитку цивілізації було дві великих революції. Перша революція – це кінець 18 століття, коли Уатт винайшов свою парову машину і почав відкачувати воду з шахт. Це була велика промислова революція, коли людство переклало фізичну працю на плечі машин. Потім ми ці пару машин підключили до ткацьких станків, потім винайшли залізницю. Завдяки цій революції в нас є літаки, ми винайшли атомну бомбу, побували на місяці тощо. Друга велика революція, на мій погляд, відбулася вже в другій половині 20-го століття, коли людство винайшло комп'ютер. І в цьому випадку ми переклали на плечі машини вже не фізичну працю, а розумову. І якщо багато інтерпретувати цей період першої промислової революції, і другої, то ми зараз знаходимося на тому етапі, коли ми вже підключили ткацькі верстати до машини, до ткацьких верстатів, і вже почали там будувати перше залізничне поле. А всього іншого ще немає. Розумієте? І той переворот і ті можливості, які надаються зараз саме використанню комп'ютерного інтелекту, він набагато ширше. Ми навіть зараз не знаємо, що ми можемо зробити. Просто навіть таке маленьке приклад, я вам навожу. От ми зараз інформацію вводимо в комп'ютер завдяки приладу, який винайшли в 19-му столітті, за одними клавіатурами. І тому цей процес комунікації, цей процес розвитку комп'ютеру, до речі, закон Мура поки що продовжує. І це наше уявлення повинно бути набагато ширше. Тобто ми багато чого не знаємо. Але перспективи цього розвитку дуже великі. Є певні обмеження, я вже 15 років тому казав, що коли комп'ютерний інтелект перевищить людський, що ми будемо з цим робити. Коли він буде більше ніяк, то навіть талановитіших людей на 20-30% більше, ніж у звичайної людини. А якщо він буде в 10-15%, 10 разів більше, або потужніше, 100 разів потужніше. Тощо. Тобто ми на ці питання також повинні зараз давати відповідь. І те ж саме стосується і всіх сфер нашої діяльності, де міг бути штучний інтелект, комп'ютерний інтелект, в яких сферах навіть ми зараз собі уявити не можемо. До речі, досі ні одна програма не пройшла тест Тьюринга,
От, хоча, мені здається, і року тому, чи і тому, з'явилася новина, що якась програма пройшла. А потім його підтвердження ми знайшли. Я думаю, що найближчим часом це буде. Чи через декілька років, десь, може, 10-15 років ми будемо мати повну модель, цифрову модель мозку людини. Бо я, включаючись до цифрових комунікацій, я хочу сказати, що зараз це поняття, навіть те, що було 5 років тому, 10 років, набагато ширше. От. Тільки 10 років тому з'явилися перші публікації по «Наука 2.0». Зараз вже це є дійсно система, яка працює в багатьох сферах життя. І те ж саме відноситься до відвідувачів, до аналізу даних. Той же самий термін Big Data, да, з'явився скільки, ну, 5 років тому, а зараз ми вже маємо великий скандал у Фейсбуці, коли ці дані були використані зовсім з іншою метою. Те ж саме стосується і наукових публікацій. І публікації наукової академічної доброчесності. Тому що зробити копі-паст стало набагато простіше, ніж передавати на машинці. В тому числі це стосується і саме плагіат. Але разом з тим і виросли можливості комп'ютерного інтелекту по аналізу всіх цих. Тому не буду довго казати. Хочу побажати учасникам конференції успіхів. Хочу побажати, щоб тут провокувалися нові ідеї, щоб ми набагато ширше дивилися на ті можливості, які дає нам цифрова епоха. І це не тільки наукові публікації, це набагато ширше. Дякую. Дякую, пане Володимире. Ви дуже гучно окреслили ту тематику, яку ми збираємося обговорювати. І сподіваюся, що ми на деякі питання знайдемо, якщо є відповідь, але ми дискутуємо. І для мене приємність оголосити нашого наступного спікера, містер Дам'ян П'єра, регіональний менеджер з продажу Евско. Це вже інтерв'ю. Інвай Дам'ян П'єра. Please welcome. Good morning, it's great to be in Kyiv. Доброго дня, дуже раді вас всіх бачити, дуже приємно бути в Києві. I've never done any welcome speech before. It's the first speech of this kind in my life. Я ще ніколи не відкривав конференцію, тому це такий перший відкривальний спіч в моєму житті. Yeah. And the topic of this conference is scientific communication in the digital age. Темою нашої конференції є наукова комунікація в цифрову епоху. And in the library you have different tools and different services. І бібліотека, звичайно, надає широкий спектр послуг різних інструментів. You have books, e-books, journals, you have catalogs, you have databases, you have repositories. Ви маєте каталоги, бази даних, репозиторії, книги, журнали, часописи. And we can think of them as of musical instruments. Ми можемо уявити, що це все музичні інструменти. And at first it seems that they can't play in harmony. На перший погляд може здатися, що їм дуже важко грати в гармонії. But let's be honest, you are great conductors as librarians. Але ви як бібліотекарі є чудовими диригентами. And you can play a great symphony with them for your end users, for your digital end users. І ви прекрасно можете зіграти прекрасну симфонію для ваших користувачів. And EBSCO is here to support you in your efforts. А EBSCO тут для того, щоб допомогти вам у цьому. Thank you very much. Дуже вам дякую. Thank you very much. І пан Дам'ян значно полегшив мені пояснення назви моєї презентації, але про це трошки пізніше. Доктор Ірина Тихонкова, Клерикейн Аналітик, наш давній партнер.
преміювання ветеранів конференції. Це вже п'ята конференція, на якій я беру участь, лише єдина, яка була в 2014 році, за зрозумілих причин не була відвідана. Але що таке конференція в Могилянці, саме ця конференція? Це можливість побачити дуже добрих людей, дуже добрих фахівців в своїй галузі. Це можливість побачити інше обличчя бібліотекарів, бібліотеки. Тому що не всі бібліотеки однакові, не всі бібліотекарі однакові, так само, як і всі науковці однакові. І не в усіх установах є таке ставлення до потреб науковців, які в тих бібліотеках, які проводять такі конференції, саме як проводять тут. Тобто не лише створити щось, щоб своя організація стала краще, але й поділити цей досвід. І ця конференція, вона дає можливість познайомитись, стати ближче. І я дуже дякую за цю можливість і бажаю хорошій конференції всім нам. Дуже дякую. Щиро дякую, пані Ірина. Комітет наполегливо думає над призом для ветеранів конференції. А сьогодні просто розкішна погода, і це теж подяка і подарунок для всіх нас. Я з приємністю запрошую до слова Олександра Стрінця, керівник фірми «Медіапел», і, як я вже сказала, не тільки продажник, але успішний адвокат академічної доброчесності в Україні. Будь ласка. Я щиро вдячний за запрошення на цю прекрасну конференцію. Ми вже маємо досить втретє бути учасниками. Дійсно, Київ зустрів сьогодні такою весняною погодою нас, хоча відбувала це звичайна погода. Але хотілося б в першу чергу для всіх учасників повідомити, що нарешті наші трирічна наша праця вже була офіційно визнана, і ми 23 лютого підписали договір з Міністерством освіти і науки України. Це меморандум, який дозволить всім спеціалізованим вченим радам України отримати безкоштовний доступ до системи для перевірки перевірки дисертаційних умів на наявність текстових запозичень. Ця перевірка буде проходити не тільки в базах даних всіх наших партнерів МІР, плюс в базі даних університету та в відкритих джерелах інтернету. Всім учасникам хотілося б побажати цієї конференції отримати те, за чим вони сюди приїхали, а Києво-Могилянській академії хотілося б побажати, щоб на наступний рік ви вже приймали нас в звичному місці і щоб ваші роботи закінчили.